Бізнес закликав ТПП України звернутися до антимонопольного комітету, аби перевірити обґрунтованість постанови номер 148, яку розробила Національна комісія, що здійснює регулювання ринку енергетики та комунальних послуг. Документ затверджує підвищені тарифи нестандартного приєднання до електромереж потужністю від 160 кВт до 5 МВт. Очікується, що ціни збільшаться приблизно у 6 разів. Подібні нововведення зможуть знищити малий та середній бізнес. Вихід із ситуації – повне скасування плати за приєднання до електромереж. До такого висновку дійшли експерти на засіданні круглого столу, що відбулося у ТПП України 27 лютого. Ситуація не просто неприпустима, ситуація, знаєте, по-моєму, доведена до абсурда. Аргументів якихось із сторони НКРЕ, в будь-якому випадку ті, які публічно говоряться, вони непереконливі. Відомо, що зміна вартості також торкнеться об'єктів альтернативної енергетики, промислових та сільськогосподарських підприємств. Нардепи також гостро розкритикували документ, який не обґрунтований ані економічно, ані документально. По суті, НКРЕКП побудували свої тарифи, посилаючись на той документ, який вони взагалі або не мають, або не мали права використовувати. Це є ознакою, насправді, масштабної махінації. Ця постанова неправильна ні по суті, ні по формі. Вона, перше, завищує дійсно вартість приєднання, по-друге, вона прийнята з порушеннями, прийнята на базі нечинних вже документів. Учасники круглого столу впевнені, підвищення тарифу за приєднання до електромереж позбавить перспективні проекти інвестиційної привабливості. Абсурдність ситуації полягає в тому, що вдарили одночасно по інвестиційному клімату, збудувавши штучні інвестиційні бар'єри на вхід, на підключення як споживачів, так і нової генерації. Дуже жорстко вдарили по реформі децентралізації. Бо скажіть, який може бути регіональний розвиток і децентралізація, коли, наприклад, в Полтавській області коштує підключення втричі дорожче, ніж в Києві? Якщо буде нормальний регулятор, якщо він буде не допускати зловживання монопольним становищем, і якщо він буде балансувати інтереси споживача і бізнесу, то тоді таких рішень в принципі не може бути. Торгово-промислова палата України, як найбільша бізнес-асоціація, рішуче налаштована захищати інтереси підприємців. Фактично, нашим подальшим кроком буде звернення до НКРРКП, а можливо до прем'єр-міністра України пана Володимира Гройсмана. Ми будемо просити, щоб ця постанова не набула чинності, і таким чином ми вирішимо дуже важливе питання. Наразі постанова ще не набула чинності, тому при співпраці громадських активістів, нардепів та бізнес-асоціацій документ можна скасувати та врятувати підприємців від його негативних наслідків. Долучитися до вирішення нагальних проблем бізнесу можна в межах роботи комітетів підприємців ТПП України, ставши членом торгово-промислової палати. Додаткову інформацію отримуйте на сайті ucci.org.ua.